Телеканал «Експорт» вітає вас, друзі, на матчі чемпіонату Української хокейної ліги «Перематч» між Крижаними Вовками та Херсонським Дніпром. Підок Дорофєєв. Але Дуве рятує свою команду. Лівсберг у центр. Підок з близької відстані. І це гол. І це гол. Щуки відкривають рахунок у нашому матчі. 1-0. Та шайбу винести не зміг. І бачимо, Жвачкін все ж заволодів ігровим знарядом. Лісберг, його накидання, і не користується своїм моментом. Або ж все-таки користується. Так, 2-0 рахунок стає в нашому поєдинку. Психологічно себе легше почувати щукам. Ось що вони демонструють. Дуже легко закидають третю шайбу. Валентин Сірченко чудовим снайперським пострілом у дев'ятину. Надислава Гурка відправляє ігровий знаряд. Завершитися вона може лише небезпечним контрвипадом Щук, який, бачимо, перехопили шайбу і одразу ж полетіли вперед. Небезпечний розстріл з близької відстані. Жвачкін, якщо я не помиляюсь, не влучає у площину воріт, кидок. А ось тут вже Щуки влучають. І дуже швидку шайбу закидають. 30 секунд лише пройшло. Шибаєв іде на лівий фланг. Жвачкін. Жвачкін центр. І закидають. Закидають херсонці. І таким чином рахунок 5-0. Все ж більшість свою реалізовують за 4 секунди до того, як з'явився б на льоду Тонковіт, якого було вилучено за удар суперника. Денис Василенков на Каракулька. На Білоусова заміг Каракулько відпасувати. Кидок і гол. Кирило Білоусов збільшує перевагу своєї команди. 6-0. Рахунок вже розгромний. Чинником надворника потрібно перегравати, якщо хочуть повернути шанси якісь. Бачимо, контратака зараз може бути. Янішевський не дотягнувся до шайби, але непогана передача на нього була. Кидок! І Дорофєєв закидає. 7-0. Кидок Дорофєєва. І дубль робить Сергій Дорофєєв. І у чотирьох зараз непогано захищаються Щуки. Бачимо, нав'язують боротьбу біля борту. Ударну позицію окам вийти не дають, а все ж можливо. Федосов закидає! Закидає Іван Федосов. Макаракулька. Кидок. І закидає Микита Коваленко. 9-1. Захисника, який вчасно встиг повернутися. Кидок, і це гол. Так, Денис Василенко відзначається. Такого гострого кута зміг він Романова переграти. Лівсбергс. Мікс Лівсбергс. Накидання, добивання. Ілія Декало. 29-й номер Херсонського Дніпра. Мікс Лівсбергс. І закидає Лівсберг, все ж відзначається у цьому матчі. Але до кидка справа не доходить. Поки що лише зараз Овчинников. Микола Дворник ключку підставляє. 8-й номер Крижаних Вовків закидає у ближню 9. Янішевський. Янішевський. І ось така швидка відповідь від херсонців. Дмитро Чернишенко.